Розділ четвертий. Веселощі. І Все ж таки пансіонерки вносили багато радості в монастир. У певні години у монастирі іскрила молодість, дзвонили на перерву, повертались на завісах двері. А ось і діти казали птахи Повінь молоді заливала сад, перерізаний хрестом, мов саван. По цій пітьмі розсипались променисті личка. Білі лоби, кмітливі, повні веселого світла очі. Після псалмів, різного церковного дзвоніння, відправ раптом лунали голоси цих маленьких дівчат, ніжніші забриніння бджіл. Вулик радості відчинявся, і кожна дівчинка приносила свій мед. Вони гралися, кликали одна одну, сходилися в групи, бігали, щебетали. Покривала здаля стежили за сміхом, Сутінь підстерігала промені. Та що з того? Вони сяяли і сміялися. Чотири мури мали свої хвилини щастя, немов освітлені відблиском цієї радості, були вони свідками їхньої веселої метушні, неначе дощ троянд пронизував цей морок. Дівчата пустували в присутності черниць, погляд безгрішності. Не бентежить невинності. Завдяки цим дітям між стількох суворих годин бувала й година веселощів молодші стрибали, старші танцювали, в цьому монастирі в іграх було щось небесне, не було нічого чарівнішого і величнішого за ці ледве розвинені душі. Гомер прийшов би сюди разом з Перро посміятися, бо в цьому похмурому саду. Було стільки юності, здоров'я, шуму, криків, радості та щастя, що розгладилися б зморшків усіх бабусь із епопеї, із казки, із тронів, із хатин, починаючи від Гекуби і аж до нашої рідної бабусі. Тут, може, більше ніж будь де можна було почути ті дитячі слова, в яких стільки принадності і які викликають в нас такий мрійний сміх. Саме між цими чотирма сумними мурами, одна п'ятирічна дівчинка скрикнула якось Матінко, одна велика тільки не сказала мені, що мені лишається жити тут ще тільки дев'ять років і дев'ять місяців, яке щастя. Тут же відбувався і такий незабутній діалог Мати гласна. Чого ти плачеш, дитино? Дівчинка шести років схлипуючи. Я сказала Алісі, що знаю урок з історії Франції. А вона каже, що я не знаю, а я знаю. Аліса. Велика. Дев'яти років. Ні, вона не знає. Мати Як так, дитинко? Аліса. Вона просила, щоб я на розгорнула книгу і спитала її, а вона відповість. Мати. Ну. Аліса. І вона не відповіла. Мати. А що ти спитала в неї? Аліса. Я розгорнула книгу на вгад і поставила їй перше, яке знайшла питання Мати. Що ж то було за питання? Аліса. Там запитують, що сталося потім. Тут же було зроблено глибокодумне зауваження з приводу ненажерливого папуги, який належав одній дамі Який милий. Він облизує тартинку як знатна особа. На плитах монастирської підлоги знайшли таку сповідь, написану однією семирічною грішницею Заздалегідь, щоб не забути Мій отче, я грішна в скупості, мій отче, я грішна в прелюбодійстві! Мій отче, я дивилася на чоловіків. В саду, на газоні, рожевий роток шестирічної дівчинки імпровізував казку. Як услухала чотирьох чи п'ятирічна з блакитними оченятами. Були три маленькі півні, що мали країну, де було багато квітів. Вони зірвали квіти і поклали їх собі в кишеню. Потім вони зірвали листя і поклали його в свої іграшки. В тій країні був вовк, і було багато лісу, а вовк був у лісі і з'їв маленьких півнів. Або таку ще поему. І раптом ударили палицею то вдарив кицьку полішенель, тобто клоун. Це було їй не на користь, а на лихо. Тоді одна дама посадила полішенеля у в'язницю. Там же одна сирота, підкинута і з милості виховувана в монастирі, сказала таку зворушливу фразу вона чула, як інші говорять про своїх матерів, і прошептала у себе в кутку Моя мама. Не була присутня, коли я народилась. У монастирі жила товста воротарка, яка завжди поспішала кудись і бігала по коридорах з своєю в'язкою ключів, звали її сестрою Агатою. Старі пансіонерки, дівчата понад десять років, називали її Агатоклеєю. Трапезна, велика, довгаста кімната куди світло потрапляло з внутрішньої галереї, що виходила просто в сад, була темна і вогка. Там, казали діти, було повнісінько комах, всі суміжні помешкання постачали їй свої контингенти комах, кожен із п'яти її кутків мав у пансіонерок окреме і дуже виразне ім'я був там куток павуків, куток гусениць, куток стоног і куток цвіркунів. Куток цвірконів був поряд з кухнею і користався найбільшою пошаною. Там було не так холодно. З трапезної імена переходили на пансіонерок, як у колежі Мазаріні служили для визначення чотирьох націй кожна вихованка належала до однієї з них, залежно від кутка, в якому сиділа за трапезою. Одного разу архієпископ під час пасторських відвідин монастиря побачив, як у клас увіходила прегарна дівчинка, рожева з прекрасним білявим волоссям, і спитав у іншої пансіонерки з чудовими свіжими щічками, що була поблизу нього. Хто це така? Це павук, монсеньор. Ого, а та. Цвіркун. А он та. «Гусениця». Правда? А ви? А я стонога, монсеньор. У кожного закладу такого роду є свої особливості. На початку цього сторіччя, одним з принатних і суворих місць, де в майже величній півтемряві проходило дитинство молодих дівчат, був Екуан. В екуані, розставляючи всіх в рядах процесії Святого Духа, відрізняли дів від квітникарок. Були там балдахіни і кадила. Перші тримали шнур балдахіна, другі кадили перед святими дарами, квіти по праву несли квітникарки, чотири діви йшли попереду. І ранком того великого дня в дортуарі нерідко можна було почути запитання Хто з нас діви? Мадам Кампан наводить слова однієї семирічної малої. Сказаній 16-річній великій, що йшла на чолі процесії, тоді як мала залишалася у хвості Ти діва, а я ні. Розділ 5. Розваги, Над дверима трапезної, великими чорними літерами була написана молитва, яку називали Білий Отче Наш», і яка вела людей прямо в рай. Маленький білий Отче Наш, Що його Бог створив. Що його Бог сказав. Що його Бог примістив у раю. Ввечері вкладаючись спати. Я знайшла трьох ангелів, які лежали на моєму ліжку, один в ногах, двоє в головах. Ласкава Діва Марія посередині сказала мені, щоб я лягала і нічого не боялася. Ласкавий Бог мій батько, ласкава діва моя мати, троє апостолів мої брати, троє дів мої сестри. У сорочку, в якій народився Бог, загорнуте моє тіло, на моїх грудях. Зображення Христа святої Маргарити. Пані діва, оплакуючи Бога, іде в поле і зустрічає святого Йоанна. Пане святий Йоанне, звідки ви йдете? Я йду з Авесалюс. Чи не бачили ви Бога? Він на хресті. Ноги висять, руки прибиті гвістками, на голові маленький білий терновий вінець. Хто проказуватиме це тричі ввечері і тричі вдень увійде в рай. У 1827 році ця характерна молитва зникла під потрійним шаром клеєвої фарби. Тепер вона знов починає зникати із пам'яті кількох тодішніх молодих дівчат, а нині старих бабусь. Велике розп'яття на стіні доповнювало оздоблення трапезної, єдині двері якої виходили в сад два вузькі столи, по обидва боки яких стоять дерев'яні лави. Двома довгими паралельними лініями йшли від краю до краю трапезної, стіни були білі, столи чорні, тільки ці два траурні кольори і заміняють один одного в монастирях. Трапезна була злиденна, і навіть їжа для дітей сувора. Єдина страва м'ясо з овочами або солона риба, і то вже вважалася за розкіш, і, як виняток, подавалась тільки пансіонеркам. Діти їли мовчки під доглядом чергової матері, яка зараз же з шумом відкривала і закривала спеціальну дерев'яну книгу, коли навіть якась муха, всупереч правилам, насмілювалась літати або дзищати. Ця мовчанка присмачувалась житієм святих, яке вголос читали з маленької кафедри під розп'яттям читала чергова, одна з старших пансіонерок. На столі – без скатерті стояли миски, де пансіонерки самі мили свій посуд, а іноді й кидали туди негодящу їжу тверде м'ясо чи попсовану рибу. Але за це карали. Миски звались Рондо. Дитина, яка порушувала мовчанку, робила хрест язиком де на підлозі. Вона лизала плити, Порох кінець усіх радощів. Був карою цим бідолашним маленьким палюсткам троянди, винним у лепетанні. У монастирі була книга, надрукована в одному лише примірнику, і яку заборонялось читати. То був статут ордену святого Бенедикта таємниця, в яку не повинно зазирати жодне морське око регулас сеу конститутіонис екстерніс комунікабіт, тобто, щоб ніхто не сказав стороннім. Про наші правила та устрій одного дня пансіонеркам пощастило вкрасти цю книгу. Вони почали жадібно читати її, раз по раз закриваючи її і припиняючи читати від страху бути впійманими. Ця велика небезпека завдала їм небагато приємності. Найцікавішим для них здалися кілька малозрозумілих сторінок про гріхи молодих хлопців. Грались вони в алеї саду, обсаджені кількома чахлими плодовими деревами. Незважаючи на надзвичайну пильність та суворі кари, іноді їм щастило підібрати зелене яблуко, гнилий абрикос або перестиглу грушу. Тут я даю слово листу, який лежить перед моїми очима, листу, 25 років тому, писаному колишньою пансіонеркою, а тепер графинею. Однією з найелегантніших жінок Парижа. Я цитую його буквально ховаєш те яблуко чи грушу, як умієш, коли перед вечерею підіймаєшся в дортуар, щоб покласти на ліжко своє покривало, ховаєш їх під подушку, а ввечері їси у постелі. А коли це неможливо, з'їдаєш у баральні». То була одна з найбільших для них насолод. Одного разу, коли в монастир приїхав архієпископ, одна з дівчат, Мадмуазель Бушар, пішла в заклад, що попросить собі в нього відпочинок на день. Просто неймовірна річ у такому строгому братстві. Заклад було прийнято, але ніхто не вірив, що вона виграє. А коли архієпископ проходив повз пансіонерок, Мадмуазель Бушар, злякавши подруг, Виступила вперед і промовила Один день відпочинку, монсеньор. Мадмуазель Бушар була велика, свіжа дівчина з найгарнішим у світі рожевим личком. Пан Декелен посміхнувся Як? сказав він, тільки один день, моя дитино. Три дні, коли хочете. Я даю вам три дні. Архієпископ дозволив, і настоятелька не могла вже зробити нічого. Скандал для монастиря, але радість для пансіону. Судіть про ефект самі. В цей похмурий монастир, незважаючи на Мури, все ж таки проходили з зовнішнього світу життєві страсті, драми і навіть романи. На доказ цього ми наведемо один факт що про те немає нічого спільного з історією, яку ми тут розповідаємо. Ми хочемо тільки повніше змалювати читачеві обличчя монастиря. Отож тоді в монастирі жила таємнича особа не черниця, до якої ставилися з великою повагою і називали Мадам Альбертіна. Про неї знали тільки те, що вона божевільна і що в миру її вважали за померлу. В цій історії, переказували, були заплутані грошові питання. Зв'язані з великосвітським шлюбом. Ця жінка брюнетка, досить гарна, навряд чи мала тридцять років, і тьмяно дивилась своїми великими чорними очима. Чи бачила вона? в цьому сумнівалась вона ніколи не говорила. Не були навіть певні, чи дихає вона, Ніздрі її були стулені і синьо бліді, мов у мертвої. Доторкнутись до її руки. Було однаково, що доторкнутись до снігу. У неї була якась особлива грація привида. Коли вона увіходила, ставало холодно. Одна з сестер, побачивши, як вона йде, сказала іншій Її вважають за мертву. Може, вона й справді мертва? відповіла та. Про мадам Альбертіну чого тільки не розповідали. Вона була постійним предметом цікавості пансіонерок. В церкві монастиря була трибуна, звана вікном. На цій трибуні мадам Альбертіна сиділа під час відправ. Сиділа вона там завжди сама, бо з трибуни на другому поверсі можна було бачити проповідника або священника, який правив службу, а це черницям заборонялося. Одного дня. На кафедрі стояв молодий священник знатного роду герцог Дероган пер Франції, офіцер червоних мушкетерів у 1815 році, коли він був принцом Леонським. Після 1830 року він помер кардиналом і архієпископом Безансонським. Той день пан Дероган проповідував у монастирі на Малому Пікпюсі вперше. Звичайно, мадам Альбертіна всі відправи і всі проповіді вислуховувала дуже спокійно і сиділа непорушно. Тепер же, тільки побачивши пана дерогана, вона наполовину підвелася і серед тиші церкви голосно промовила А. Огюст!» Вражені сестри всі повернули голови. Проповідник підвів очі. Але мадам Альбертіна знову впала у свою недвижність. Подих зовнішнього світу, тьмяне світло життя війнули на мить на цю погаслу фігуру. Потім усе зникло, і божевільна знову стала трупом. А втім, ці два слова змусили шептатися всіх в монастирі скільки змісту в тому Аогюст, скільки відкриттів. Пан Дероган дійсно звався Огюстом. Очевидно, мадам Альбертіна належала до найвищих кіл суспільства, бо вона була знайома з паном Дероганом. Очевидно, вона й сама займала високе становище, бо так фамільярно звернулась до такого вельможі, а може, була навіть його родичкою і, напевно, дуже близькою, бо знала його ім'я. Дві строгі герцогині Мадам де Шуазель і де Серен часто відвідували монастир, куди вони мали доступ як магнатес Мульєрес, знатні дами, і дуже лякали пансіонерок. Коли старі дами проходили, всі бідолашні дівчатка тремтіли і опускали очі. Пан де Роган мимо своєї волі, цікавив пансіонерок. В той час перед висвяченням на єпископа. Його призначили старшим вікарієм Паризької єпархії, і він досить часто відвідував церкву монастиря на малому пікпюсі. Правда, жодна з пансіонерок не могла бачити його за саржевою завісою, але вони одразу впізнавали його ніжний і трохи тонкий голос він раніше був мушкетером, дбав, переказували про свою зовнішність, дуже красиво зачісував своє гарне каштанове волосся. Носив широкий пояс з розкішного муару і найелегантнішу в світі сутану. Ним дуже цікавились усі ці 16-річні голівки. Жоден звук із зовнішнього світу не проходив монастир. А втім, одного року туди пройшов звук Флейти то було справжньою подією, і тодішні пансіонерки ще й досі пам'ятають про неї. Хтось по сусідству грав на флейті, грав завжди одну й ту ж мелодію Приходь озетюльбе в душі моїй королювати. І чули її по два, а то й по три рази на день. Дівчата цілими днями слухали матері гласні були збентежені, кари падали дощем, так тривало кілька місяців. Всі пансіонерки більше чи менше закохались у незнайомого музиканта. Кожна уявляла себе за тюльбе, звуки флейти долинали з боку вулиці Друамюр, вони все віддали б, все поставили б на карту, аби побачити нехай на секунду, молодого чоловіка, що так чудово грав на флейті, і водночас, безсумнівно, грав на всіх цих душах. Кілька дівчат пробрались на четвертий поверх, вікна якого виходили на вулицю Друамюр. Щоб побачити його звідти. Одна наважилась навіть просунути крізь грати вікна руку і помахати білою хусточкою. Двоє були ще сміливішими вони примудрились здертися на дах і побачили таки молодого чоловіка. То був старий, сліпий і зубожілий дворянин емігрант, який жив на горищі і розважав себе грою на флейті. Розділ шостий МАЛИЙ МОНАСТИР. За огорожею на малому Пікпюсі були три цілком окремі будівлі головний монастир, де жили черниці, пансіон для вихованок, і нарешті так званий Малий Монастир. То був корпус з садом, де жили старі черниці різних орденів, рештки зруйнованих революцією монастирів зборище чорних, сірих та білих убрань найрізноманітніших братств. Якби нам дозволили таке сполучення слів, то ми назвали б його монастирем Арлекіном через строкатість убрань. Від часів імперії було дозволено всім цим бідним, вигнаним і порозкидуваним скрізь жінкам оселитися тут, під крилом Бенедиктинок Бернардинок. Уряд виплачував їм невелику пенсію. Черниці з малого Пікпюса радо прийняли їх то була якась чудна мішанина, кожна додержувала свого статуту. Пансіонеркам дозволялося одвідувати їх це була для них найбільша розвага. Свіжі голови їх ще й досі зберегли пам'ять про матір святу Василію, матір святу Схоластику та про матір Якобу. Одна з черниць була там майже як удома. То була черниця Сенторка, єдина представниця цього ордену, що залишалася живою. Колишній Сенторський монастир на початку XVIII сторіччя містився саме в тому будинку на малому пікпюсі, який пізніше належав бернардинкам Мартіна Верга. Ця свята жінка занадто бідна, щоб носити розкішний одяг свого ордену білу мантію з червоним наплічником. Побожно нап'яла його на маленький манекен, який вона люб'язно всім показувала, а після смерті заповідала монастиреві. У 1824 році від ордену лишалась одна лише черниця тепер від нього лишається тільки лялька. Крім цих достойних матерів, настоятелька дозволила жити у маленькому монастиреві ще кільком старим великосвітським дамам. Як, наприклад, мадам Альбертіні. В числі їх були мадам де Бофор де Гопуль, цю другу знали у монастирі тільки страшного шуму, який вона знімала, сякаючись. Учениці звали її Мадам Вікарміні. Десь у 1820 чи 1821 році мадам Де Ліс, яка видавала тоді маленьку періодичну збірку під назвою Безстрашний. Попросила дати їй кімнату, щоб жити в монастирі при малому пікпюсі. Герцог Орландський рекомендував її. У вулику щинився шум. Матері гласні тремтіли від голови до п'ят. Мадам де Ліс писала колись романи. Тепер же вона заявила, що перша з поміж усіх ненавидить їх до того ж, вона стала дуже побожною з поміччю бога та й герцога її прийняли. Через шість чи вісім місяців вона покинула монастир, пояснивши, що в саду його надто мало затінку. Черниці були в захваті від неї, хоч і дуже стара, вона прекрасно грала ще на арфі. Мадам де Жан Ліс залишила по собі пам'ять в своїй келії вона була забобонна і любила латинь, ці дві прикмети змальовують її дуже добре ще кілька років тому. В її келії, всередині маленької шафи, де вона переховувала свої гроші та дорогоцінності, був наліплений жовтий папірець з написаними на ньому червоним чорнилом п'ятьма рядками латинських віршів. На думку мадам де Жанліс, вірші ці мали властивість лякати злодіїв Імпарібус мерііс пendден трія корпорараміс, Дісмас ет гесмас медіа ес дівіна потестас. Альта петіт Дісмас інфелікс інфіма гесмас, нос етрес нострас консервет сумма потестас, хок версус дікас не ту фурту туапердас. Тобто засуджені на різне висять на хрестах три тіла Дісмас, Гесмас, а посередині божества влада. Дісмас звертається з проханням до найвищого, а Гесмас нещасний до найнижчого. Нехай охороняє нас і наші речі найвища влада. Прокажи цей вірш, щоб не загубити свого через крадіжку. Ці вірші, написані латинською мовою X століття, ставлять питання про імена двох розбійників, розп'ятих на Голгофі. Звали їх, як звичайно гадають, Дісмас і Гестас, або, як тут сказано, Дісмас і Гесмас. Така орфографія. Спростувала б претензії походити від нерозкаяного розбійника, який в минулому сторіччі мав віконт де Гестас, в ордені гостинних сестер цим віршам надають віри. Домова церква, спільна ясна річ для пансіону, головного і малого монастирів, була збудована так, що немов одрізала головний монастир від пансіону, туди пускали навіть публіку. Але через двері Лазарету, які виходили просто на вулицю. Тільки влаштовано все було так, що жодна з мешканок монастиря не могла бачити стороннього обличчя, уявіть собі церкву, середину якої неначе схопила чиясь велетенська рука і зігнула так, що вона не є продовженням вівтаря, як буває в звичайних церквах, а становить своєрідну залу або печеру, праворуч від священника. Уявіть собі, що ця зала відокремлена семифутовою завісою, про яку ми вже говорили. Посадіть у тіні від цієї завіси, на дерев'яних кріслах, черниць півчих ліворуч, пансіонерок праворуч, послушниць у центрі, і ви матимете уявлення про те, де бувають на відправах черниці малого Пікпюса ця печера, яку звали хорами, з'єднувалась з монастирем коридором. Світло до церкви проходило з саду, коли черниці були на відправах, де їхній статут приписував їм мовчати, то публіка про присутність їх здогадувалася тільки з стукоту сидінь крісел, які то підіймались, то опускалися.